А в нас уже котята, бачите, що роблять, вже бігають. Поки я сходив, виніс курчат, вони вже у нас уже бігають, граються. Друзі, всім привіт! Я ще так по-теплому вдівся, думаю, зранку може буде прохолодно, але в нас погода налагоджується, все добре. Все квітне буяє після цих дощів. Я вже ось вчора поставив таку сіточку і хочу сьогодні винести наших. Я вчора трішки виносив, але сьогодні хочу винести наших уже курчат. Вітру немає, хай вони вже побудуть на сонечку. Вже привикають до травки і до всього іншого. Так, зараз пробіжимося. Що у мене тут? Качки я вчора не знімав, качки в мене були чорні. Це просто був страх. Зараз хочу зайти, бо у нас вони плавали. Зараз хочу подивитися, що тут. Бо тут у мене все поплило. Так, води не стало, вода осіла. Бо тут жесть була. Води повно. Надіємося на цього селезня, що другий раз у нас буде все добре. Вчора я ще хочу вам показати, вчора посадив таке ожимолость, яка прийшла. Все, тепер у мене всі кусти на місці. 14 штук, я думаю, це достатньо буде. Так, прийдеться, мабуть, в обід роздягатися, бо вже настає тепло. Бачите, так посадилось. Пролив і хочу розкидати гранулу, щоб не було ні короїда, не було нічого. Так, зараз пробіжуся бігом, подивлюся. У нас ось відходи смородина. Качки знизу поз'їдали трішки. І крижовник ось. Бачите, кусти теж прийнялися. Зараз прибіжу курчатник наш зараз. Що ви, мої, до переселення готові? То я вчора вечором ставив сьогодні маточник, бо мене ця кроличка від Маші буде вже наводити. Вчора накидав їй соломи. Все, тепер буду чекати від цієї кролички і дивитися, що як там. Так, друзі, ну я не буду вам показувати. Тут у мене два кролики маленьких таке пропало. Вони понадувалися або від сіна, ну я не вважаю, що від корму, від комбікорму. Я їх забив, два надулися. Один надувся, а один був понос, але він би не виходив. Так, тут у мене все добре, бачите, як залазив в клітку. Точніше, залазив в кормушку ось і їсть. Yes. Так,
Зараз я випускаю наших курей. Хай біжать. Далі зараз зерно. А вечером там уже ходить кормим. Ну, поки ця груша стоїть маком, будемо чекати, що може. Може щось буде їх добре. Це яблунька в цьому році з цвістими. А це в мене тут була ось прищепа. Одна була така. Ветка я прищепив. Це яблуня з красною м'якоттю. Оце вона в цьому році перший раз буде цвісти в мене. Вон я дерева ж посадив, я вам тоді показував. А це ж штикнув плод. Слива, персик, чи як вона там правильно називається. Ну поки я не бачу нічого. Ніякого росту. А абрикос ж знову, тому його в цьому році не буде в нас, ми так і не спробуємо ананасову абрикосу. Так, це все лірика, а зараз я хочу таки посадити наших курчат. Так, друзі, це наша квочечка вже на місці. Я трішки якусь сторону зараз підставлю шифер, щоб їм не задувало. І хай вони травку щипають. Бачите, як. Я вважаю, це набагато краще, ніж курей тримати в клітках. 12 в мене курчаток, 4 біленьких і 8 чорних. Всім привіт, друзі! Дивіться, приїхали до мене вигрібну яму викачувати.